Ви знаєте, по-перше, мені все це дуже подобається. Тобто тут і українська кухня, і одяг, вишиванки, і концерти. Це насправді магічне місце. Тут поряд Сейнт Маркс, поряд Нью-Йорк Юніверситі. Це університет, який має найкращу режисерську програму в Америці. Я, до речі, вчилась в цьому університеті. І ця вся дільниця, вона знаменита тим, що саме тут Скорсезе, Джармуш, Спайк Лі, вони починали нову хвилю американського кіно. Вони фактично вони зрозуміли, що вони не повинні бути, знаєте, в системі студій Голлівуду. Вони вийшли на вулиці і почали знімати абсолютно нове кіно. Тобто ця ерія славилася якраз, розумієте, цим створенням нових фільмів, нових культурних текстів, нової музики. І тут до цього часу, тут серйозна кіногромада навколо. 8-ма вулиця – це буквально наступний блок. Сейнт Маркс – це знамените місце, де колись гуляли хіпарі, до речі, в українських сорочках. Тому що тут все було поряд. Український район і кінематографісти. І тут ходили дівчата з довгими волоссями в джинсах рваних і в українських сорочках. Тобто тут уже є ця традиція. Але мені здається, що для того, щоб сюди більше американців прийшло, а їх тут було багато, можливо, потрібно саме сюди, на цей фестиваль в Нью-Йорк, привезти якусь велику українську зірку або декількох українських зірок. Що я просто реально хотіла б признатись в коханні до цій групі, тому що це абсолютно несамовита група людей, молодих, які зібрались і які з такою, знаєте, пристрастю, невтомністю організовують абсолютно різноманітні акції. Тобто вони підтримують кіно, підтримують фотографів, підтримують бійців, допомагають медичними усілякими засобами, допомагають дітям в Україні. Тобто це дуже така широка діяльність. Фактично вони працюють над тим, щоб імідж України покращився у світі. І в рамках цього фестивалю, вчора, сьогодні, тут різноманітні акції. Тут також приходять всі люди, яких підтримували разом, і нові люди, фотографи, режисери, діти. Тобто тут усілякі воркшопи для дітей, наприклад. А ми вчора дуже цікаву річ зробили. Справа в тому, що одна з наших героїнь нашого фільму, Світлана Карабут, яка була однією з перших жінок Майдану в самообороні, вона зараз займається волонтерством, вона допомагає дітям зі Сходу. Тобто ідея така, що вона допомагає виховувати оце нове покоління на Сході в любові до України. Тобто вона привозить дітей з військових зон в Київ, до Львова, і фактично діти мають можливість побачити всю красу цих міст, дізнатися історію, закохатись, власне, в українську історію. І разом, якраз буквально тиждень тому, вони підтримали цю акцію також фінансово і морально. І за тиждень ми це все організували. Тобто Світлана зі Сходу привезла групу дітей в Київ. І вчора в нас тут був телеміст. Тобто це було так емоційно. З одного боку група разом, з іншого боку діти, які прекрасною українською мовою розповідали про те, наскільки для них ця поїздка відкрила очі. Так що я дуже рада, що є такі ентузіасти. Власне, разом одна з українських організацій, яка підтримала фільм, також НТШ, товариство імені Шевченка, і також деякі американські організації, як, наприклад, Sundance, і європейські Амстердам, документальний форум Амстердама, і норвежський фонд Фрідорд, і Бріддог, це британська компанія. Так що разом тут в дуже хорошій компанії інших відомих і поважних міжнародних організацій. Фільм називається «Heaven admits no slaves», «Рабів до раю не пускають». Це повнометражний документальний фільм, власне, ще в процесі зйомки. Ми починали знімати ще з початку революції в листопаді 2013 року, і ми продовжуємо, власне, знімати наших героїв, які з Майдану перейшли на, власне, трошки іншу діяльність. Хтось з них на війні, хтось займається волонтерською діяльністю, хтось рок-зірка. Тобто це така історія, епічна історія, яка починається під час революції і продовжується до сьогоднішнього дня.